Ось так наразі виглядає центральна частина Визирки. Тут закінчують облагороджувати площу перед сільрадою. Асфальтне полотно вже поклали. Тепер співробітники дорожньої служби наносять розмітку, розповідає заступник Визирського сільського голови Вадим Рошка. В Визирці проводиться капітальний ремонт по вулиці Центральній і по вулиці Олексія Ставніцера дорожнього покриття. По вулиці Олексія Ставніцера, благодаря підтримці депутата обласного совету з Кутатыладзе Олега Джумберовича, з обласного бюджету виділені порядка полумільйона гривень на проведення капітального ремонту. Оставшуюся часть день, остальну часть денег ми виділили з бюджету сільського совету. Также по вулиці Центральній проводиться капітальний ремонт за деньги бюджету сільського совету. І зараз ми перейшли к роботам нанесення дорожньої розмітки. Особливу увагу визирці приділяють пішоходам. Так, переходи фарбують із застосуванням спеціальних світловідбиваючих частинок. Завдяки цьому водії зможуть здалеку побачити перехід. Варто зазначити, що розмітку наносять після погодження з Національною поліцією. Окрім ремонту, у центральній частині планові ямкові роботи закінчують і на деяких вулицях села, каже Вадим Рошка, заступник Визирського сільського голови. Проводимо сезонний ямочний ремонт по селу. Провели ямочний ремонт по вулиці Міра, центральній. Зміни, які відбуваються у Визирці, найпершими помічають місцеві жителі. Кажуть, рідний населений пункт розквітає з кожним днем. Особливо про це кажуть мешканці, які живуть у селі не один десяток років. Роблять усе, де красиво, а в центрі у нас дуже добре, да? І тут буде красиво. Подобається, да. Дуже подобається, да. Підеш у центрі, кругом цвіточки, кругом чистота, красота. Кругом асфальт у нас, кром по Визирці, у нас немає болота. Варто зазначити, що у Визирці облагороджують не лише центральну частину села. Так, ремонтні роботи вже розпочалися на Новозаградівській. Цьогоріч вулиця зазнає чимало змін. Крім того, що проїжджу частину розширять, тут ще й встановлять зупинкові комплекси з під'їздами для автотранспорту, підкреслює Вадим Рошка, заступник Визирського сільського голови. З бюджету сільського совету виділено 1,5 мільйона гривень депутатами рішенням сесії. Був розроблений відповідний проект на капітальний ремонт. Пройдена Укрдержбудекспертиза. Зараз йде установка дорожніх бордюрів. Також проводимо капітальний ремонт під'їзду к автобусним остановкам для максимального комфорту для жителів села Визирка і соблюдення всіх мер безпеки.